Доброго дня, шановна Сергіївська громада. Рівно 5 років минуло, як 21 липня 2016 року сесіями Сергіївської, Розбищівської та Качанівської сільських рад було прийнято рішення про об'єднання в єдину Сергіївську об'єднану територіальну громаду. Та прийнято рішення про вибори до складу Сергіївської сільської ради та голови. Ми були першими, хто повірив у процес децентралізації. Так, були різні перешкоди політичного, бюрократичного характеру, але ми всім довели, що маленька громада також може бути успішною. Ми дійсно можемо пишатися нашими успіхами і досягненнями, але ми пам'ятаємо про наші проблеми та недоліки. Я впевнений, що громада, яка вірить в свої сили, не чекає вказівок, дотацій, допомоги від держави, а сама вирішує свою долю, заслуговує на перемогу та успіх. Ми, нащадки свободолюбивих козаків, які заселили цей край 400 років тому, пам'ятаємо ціну свободи, за яку заплатили попередні та нинішнє покоління. І зробимо все можливе, щоб не потрапити в чужоземну неволю. 5 років – невеликий термін для кожної громади, так і для кожної людини. Але за ці роки ми зрозуміли, що можемо самі вирішувати і впливати на власну долю. Ми зрозуміли про те, що наші успіхи – це власні наші успіхи. Наші недоліки – це також власні наші недоліки. Я з оптимізмом дивлюся в майбутнє. Не тільки тому, що є з чим порівнювати стан справ, можливості нашої громади 5 років тому і сьогодні, а тому, що ми багато що навчилися, зрозуміли, ми знаємо, про що хочемо, куди прагнемо і знаємо нашу мету. Найбільше багатство нашої громади – це не нафта, газ, це навіть не чорноземи, це люди. Це працьовиті люди, які кожного дня своєю працею примножують добробут та комфорт нашої спільноти. І я хочу подякувати всім жителям нашої громади, 13 населених пунктів, за їхню працю, за їхню солідарність, патріотизм, за їхнє бачення кращого майбутнього нашої громади і нашої держави в цілому. Разом ми сила, разом ми переможемо. Успіхів всім вам та нашій громаді.